Минулими вихідними в Садовому відбулися урочистості з нагоди 95-річчя населеного пункту. З цією видатною датою односельці вітали один одного під час концерту у сільському клубі. А новинський сільський голова Валентин Бутенко подарував молоді села спортивний інвентар та побажав мешканцям населеного пункту всього найкращого. Я вас хочу поздравити з вашим праздником, праздником День села. Пожелать вам крепкого-крепкого здоровья, удачи, терпения, везения. И самое главное, Божьей благодати, чтобы Господь Бог видел вас и шел вам навстречу. Садовцы, будет у нас все хорошо. Главное, чтобы вы были дружные, радостные. И с праздничком вас. Всех вам благ. Член виконавчого комітету Новинської сільської ради Ігор Богданов наголосив, що Садове – це чудове село, в якому живуть прекрасні люди, і привітав односельців. От всей души хочу поздравить наших садовцев, пожелать всем здоровья, терпения, детям расти, родителям цвести и уважать старшее поколение. А представник компанії «Мелітопольська черешня», яка діє на території села, Денис Лавриненко, зазначив, що Садове з кожним роком розквітає. Мы видим, что развивается клуб, занимаются дети. Все это идет к развитию, чтобы оставались дети, оставались жить в этом селе. Это очень приятно. И мы от лица нашего предприятия всегда будем стараться поддерживать все ваши начинания. Під час свята для соціальної сфери населеного пункту було передано безліч подарунків. Але, за словами присутніх на урочистостях, головною подією цього дня був концерт, на якому свої таланти продемонстрували й наймолодші мешканці села. Українські хлопці і дівчата, рідний край наш Україна.